акція «Похід за життя» зібрала чимало сімей, а представники різних конфесій наголошували на збереженні сім'ї на законодавчому рівні. На їхню думку, обов'язком держави є подбати про це. Сьогоднішнє свято більш таке об'ємне, де ми робимо акцію для всіх дітей, для цілої сім'ї. Починається він в центрі міста Мукачева маленькою молитвою, а потім традиційна хода до парку Перемоги. А в парку Перемоги маємо різні локації для дітей, де би діти забавлялися і відчували, що сьогоднішній день є їхнім. У парку Перемоги на дітей чекало справжнє свято, а батьки наголошують, такі заходи необхідні для того, аби нагадувати про цінність сім'ї. Є дійсно цінним у Україні для кожної людини – це сім'я. Родина – це основа суспільства. І тому здоров'я суспільства виходить від родини. Ці моральні цінності закладаються, поведінка, виховання, як вони мають ставитися один до одного. Діти бачать в сім'ї, відповідно, потім ставляться один між одним і в школах, напевно, ні в інститутах, то все в сім'ї закладається. Во-первых, дети общаются, взрослые общаются, это создает атмосферу доброжелательности. Я много лет уже в этом городе, и я считаю, что не в каждом городе есть вот такие заходы. До того ж, люди кажуть, до церкви необхідно залучати якомога більше дітей. В церкві ми вчимося основи всього, хто творець всього на землі, хто творець всіх людей. І тоді діти, якщо вони ходять у церкву з самого дитинства, вони мають здоровий світогляд на життя. Без Бога не прожити. Світ зараз важкий і дуже багато спокус. І коли є компанія, яка живе з Богом, ти не один такий, ти бачиш підтримку в інших, і це тебе мотивує. Церква, вона не приносить нічого плохого, крім корисного, тому що вона нічому плохому не вчить. Согласіться, а норми закладаються з дитинства. Церква – це просто, мені здається, де священник пояснює людям, як бути людьми, бо Ісус Христос того хотів, щоб ми просто були людьми, щоб ми любили один одного, поважали один одного. І як ми будемо по-людськи ставитися один до одного, то тоді все буде добре. Така акція в Мукачеві відбувається уже 8-й рік поспіль. І організатори кажуть, це стало доброю традицією, тому зупинятися не планують.